Журналістика. Ви знайомі з журналістикою, ви знайомі з документалістикою. Ви можете щось виділити між ними спільне або ж відмінне? Спільне те, що і те робить історію. От ви записуєте зараз інтерв'ю, це теж історія, вона десь там залишиться у когось в пам'яті, десь на якихось хмарках, інтернет-ресурсах. Тобто історія об'єднує. Скільки часу вам іде на те, щоб розшифрувати, оцифрувати одну таку кіноплівку? Ну так не можна запитувати, тому що це так, як вилікувати людину. Одну треба лікувати ціле життя, там, а іншу можна вилікувати одною якоюсь пігулочкою. Чому? Тому що кожна кіноплівка має свій характер і свою зношеність. От зараз я оцифровую одній людині весілля, то там перфорація порвана. І отим кіносканером вже її неможливо відтворити. Кіносканер – це те, що робить кожен кадр фотографією, а потім окремою програмою зводяться ті фотографії в єдине і таким чином робиться кіно. Так от, перфорація там подерта, і відповідно дідівським методом треба то оцифровувати через екран і відеокамеру. Я так бачу, от по ваших очах, що ви справді, коли розповідаєте, ваші очі просто горять від того, наскільки вам це цікаво. І я б, напевно, так само хотіла займатися такою справою, як ви, і так горіти настільки нею. Це дуже круто. Чи можете ви розказати про кінострічку, якою ви пишаєтесь? Нічого нового не скажу, якщо скажу, що кожна кінострічка, кожен документальний фільм – це як своє дитя. І як кожного його батька, рідко буває, що одна дитина ближче, а друга далі. Тобто кожен дитя народжене – це щось близьке до серця. Інша справа, що може позначу щось, щось є більше, щось є менше. От, наприклад, дві серії про Івана Франка у Станіславові, я вважаю, що це вже така дуже потрібна, особливо молоді, стрічка, яка розповідає про те, де жив Франко, чим він займався тут, саме в Станіславові, так тоді називався Івано-Франківськ, в яких місцях він жив, які люди його оточували. От, я вважаю, що це така дуже потрібна стрічка. Шептицький у Станіславові – це теж, я думаю, що дуже потрібно, бо Шептицький – це величина світового значення, і він у нас працював 14 місяців, виявляється. І виявляється, що він за тих 14 місяців зробив набагато більше, ніж всі наші чиновники за роки свого правління. Параска Хома, наприклад, так само художниця, про яку гудів весь Радянський Союз, а потім, коли настала вільна і незалежна, Параску Хому забули. Там намагалися якісь виставки організовувати і так далі, і так далі. Але це ім'я, яке поруч з Винокур, напевне, що має право на те, щоб залишитись в історії. От працюємо і над Параскою Хомою. Вдалося, до речі, взяти з нею інтерв'ю десь так за кілька місяців до її смерті. А перед тим вона взагалі нікому інтерв'ю не давала кілька років, тому що була ображена на всю висококоритну братію, яка там їй, не їй, а якісь там американці дала премію, яка дуже любить Україну, але за океану, не тут. До речі, в нас і зараз є багато таких, які страшенно люблять Україну і так хочуть, щоб вона була вільна, незалежна, але чомусь вони хочуть з-за океану. Живуть собі там за бугром і, ну, такі паралелі. Перед тим, як ви почали займатися документалістикою, чи були у вас якісь орієнтири? От у кожного є свій якийсь наставник творчий. Чи ви рівнялись на когось, чи було індивідуальна особистість? Я є самоучка, але воно все збиралося з руками, тобто починаючи від першої кінокамери, якою я
так само сам вчився, бо не було такої школи, щоб вчили, як знімати кінокамерою. А потім так поступово-поступово і якось воно дійшло до того, що тепер вже я декого вчу. На даний момент в сучасному світі така справа є прибутковою? Так. Я за рахунок цього так само і живу. Але я думаю, що вона є прибутковою для того, хто цією справою займається професійно і з любов'ю. Тобто інколи навіть професіоналізм може бути нижчого гатунку, але якщо ти сильно любиш свою справу, вона завжди буде успішною. Завжди буде дякувати. Так. Так що ви любіть свою роботу і ви обов'язково доб'єтеся успіху. Дякую. Це так, як варити їсти, от, до речі. Ніколи не варіть їсти, коли не маєте на то бажання.